іноземне усиновлення під час війни повністю закрите. Національне усиновлення, воно, якщо справа в судах, ще воно працює. Люди, які хочуть усиновити дитину, громадяни України, здають документи, готують документи, проходять навчання, процес іде, але слід врахувати, що судові справи, наприклад, усиновлення щодо захисту дітей, вони не є, на жаль, пріоритетами в суда, бо військовий стан і суди мають зовсім інакші поставлені зараз задачі. Також слід врахувати, що багато судів поміняли в Україні юрисдикцію. Тому десь питання усиновлення, як всі питають, зараз діти посиротіли і так далі, зараз багато сиріт. Я би не сказав, що це так, тому що ми не можемо підтвердити чи не підтвердити, чи батьки, можливо, батьки в полоні, можливо, батьки воюють, можливо, батьки попали на непідконтрольну територію. Дитина може бути влаштована в сім'ю тимчасово. Дитина може бути там, якщо ми будемо мати якісь там вагомі докази, що там по здоров'ю батьків і так далі, прийомну сім'ю чи ДБС. Але про усиновлення зараз дітей, поки нема підтвердження документально, що один із других батьків померли, то не може йти мова. Це просто некоректно. Батьки можуть просто зараз захищати Україну на східних теренах. Діти тут є, і це добре. І наша головна задача – дати дітям прихисток і максимально створити безпечні умови. А як прийде мир, то тоді будемо розбиратись. Хочу вам сказати, що від початку війни 35 дітей ми були повернули батькам, які були переїхали сюди у складі закладів. Зокрема, найбільша частина – це були батьки з Маріуполя приїхали і воз'єдналися зі своїми дітьми. Це приємно є. І я би хотів, щоб всі діти, які сюди переїхали, щоб приїхали батьки і щоб вони жили в сім'ях.